Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленський злякався прийти у Верховну Раду на розгляд свого закону про мобілізацію. І не тільки в Раду боїться прийти, на похорони також. Вчора у Києві попрощалися з пілотом, який у 2022 році літав у блокадний Маріуполь. Віталій Пляка – військовий льотчик та командир екіпажу вертольота Мі-8, який у 2022 році літав до оточеного Маріуполя. Він загинув у березні, а поховали його у суботу на лісовому цвинтарі Києва, розповів пілот 16-ї окремої бригади армійської авіації Василь Мулик. Він був одним з тих, хто зміг прорватися в оточений Маріуполь і повернутися. Петрович летить на бойовий. А в кабіні вертольота з колонки GBL-ки є ICDC. Умів Петрович літати, як то кажуть, на драйві, і літати, і жити, написав він у Фейсбук. Мулик додав, що Пляка приєднався до 16-ї бригади після повномасштабного вторгнення. Серед численних татуювань пілота була і неофіційна емблема бригади Mad Ducks Cavalry. Десятки політиків висловлювали співчуття герою України, в тому числі Зеленський. Втім, на похорон не прийшов ніхто, окрім Залужного. Та решти відставних генералів, бойове братерство. Так само свого часу ховали і Степана Хмару, попри лестощі політиків в коментарях. На похорон вони не прийшли, а Зеленський навіть вінка легенді не прислав з помічником. Як це робилось у інших випадках? Ось що вони думають про справжніх патріотів. У той же час ось що говорив Степан Хмара про Зеленського. Ми не можемо Росію перемогти військовим шляхом. Ну, казав попередній патріот, за нинішнє не говорю, бо я не вважаю його взагалі президентом. Це людина дуже хитра, підступна, підла і без моралі. І прийшла до влади. Ну, українці дивуються, кажуть, він недосвідчений, він не розуміється в політиці. Ну, так він не прийшов будувати чи зберігати державу. Він прийшов, і ті, хто його приводили, для того, щоб взяти з України все, що можна. Останнє. Грабанути. Так. І тоді піти, бо їм все одно видіжить дозвіл гандлювати українською землею. І це, до речі, страшний закон. І це на майбутнє закладена катастрофа для української держави, для української нації. Але вони зробили це так. Під шумок, в карантині, коли не можна було збирати людей, коли мітинги не могли вийти, тому що так, по 17 тисяч штрафів. На поле. От людина, яка ніби не розуміється в політиці, зміє як в Україні, дуже добре пропхав. Розуміє, бо ну, він прийшов, він так, на своїх тих дешевеньких фільмах, передачах, які, до речі, ніколи не дивився, бо для мене це алергія була. Прийшов від мільйонеру, уже а хоче вийти з влади. Мільярдер. А ось що говорив колишній глава ОП Богдан. Хороші нарізки, послухайте. У нас взагалі в цьому велика проблема в государстві, ти розумієш? Ми не розуміємо, що Володимир Олександрович не вийшов зі «Слуги народу», з фільму свого. Він далі грає цю роль. Так він не вре, він грає. Для него задача понравится. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились. Все. Его дальше это не интересует. Картинка красивая, красивая. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он свое дело сделал. А то, что мы называем врет, это сюжетные повороты. Для фильма это классно. А для жизни нет. Но у него не было другой жизни. Он никогда не работал ни на государственной службе, ни на каких-то больших предприятиях. Он не знает. Кусок говна, который что-то пробует воровать, обманывать, изображать из себя какого-то важного человека и срать на голову своим же гражданам. Сейчас любой человек, который не там, он счастлив. Потому что такого уровня бардака, кризиса, конфликтности и неопределенности в будущем еще никогда не было. И оставаться там може тільки чоловік, которому вже терять нічого. Що ти дрочиш то, що було? Ага. Будемо дрочити то, що є. Президент Байден розмовляє з президентом Путіним про Україну. Не про Нікарагуа, не про Таджикистан. Про Україну розмовляє. Какую ми, як общество, отримали інформацію? О чому договорились там? Ми ж неадекватні. Мы же идиоты, мы ж вот слон в посудной лавке, нам надо все разрушить. Мы насрем себе на голову в ситуации, где можно просто ничего не делать. А как Зеленский, разругавшись внутри со всеми, выполнит Минские соглашения?
кто это, президент нашей страны, бегает по миру и набивает стрелки Путину, хрен на день, публично, видосики снимает. Так, когда тебе надо позвонить президенту Путину, ты это делаешь вот так. Когда тебя все уважают. Когда, да, с тобой хотят встретиться. Как можно было девальвировать своей тупой актерской игрой звание, высокое звание президента Украины? Что ты мелешь? Это позор. Это позор на весь мир. Это катастрофа дипломатическая. Дисбалансы катастрофические. Бюджетные, экономические, энергетические, управленческие, военные, правоохранительные. Дисбалансы катастрофические. Я не вижу даже того, кто захочет вместо него. Это, как это исправить? Что сделать надо? Мировая конъюнктура. Один раз в жизни, не было ни в одной другой стране. В Путина такого не было. У тебя вся вертикаль, власти. У тебя монокоалиция. Да. Парламент, правительство. Я все могу простить. Мне моя должность нахер не нужна. Это, такой гемор, просрать все, что у тебя есть. Ради чего, ради чего? Не у тебя, это не твое, это твоя страна. Да работай, что-то делай. Смотри, не умеешь, абстрагируйся, набери людей. Не клоунов. Не президент клоун. Клоуны те, кто его на эшафот везут. Ведут с Путиного, непонимающего, неадекватного. Ну, вроде весело, ярко, шумно, музыка играет. А это, дорога на эшафот. Там все на броневиках и с охранами ходят. Они потеряли землю под ногами. Они, мысли их, вообще нечеловеческие. Они не понимают, что они творят. Нелюбимый персонаж, противный, у руля моей страны, любимый, летит в пропасть. Ну, ярко сказав. Добавить нечего. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!